бачити на сцені Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру вже готову виставу. Та ви зовсім не знаєте, як складно її підготувати. Щоб побачити процес народження вистави, ми завітали на репетицію. Сьогодні тут грають «Скандал по-французьки» або інакше «Весела сімейка Фонтанж». Її режисер Павло Гатілов пояснив, чому змінили назву відомої п'єси. Ми немного переработали п'єсу, це була музикальна п'єса, ми з неї зробили драматичну, і спектакль теж драматичний. Для Павла ця вистава – перша у нашому театрі. Значення професії режисер він трактує по-своєму. Вона в собі заключає пошук і вивчення не тільки в питанні, ну, так сказати, випуску продукції, а ще й на рівні якоїсь гри. Ну, в плані того, що чоловік може собі дозволити залишитися все ще ребенком. Андрій Карай, виконавець головної ролі, служить у театрі вже 8 років. І проявляє він себе не тільки як актор, а й помічник режисера. Як же чоловік налаштовується на свої ролі? Мені кажется, що мені допомагає час якесь. От я працюю, або якщо це перед спектаклем, який вже йде, який вже є в репертуарі, да, то теж потрібно час, щоб перестроїтися. Какое-то там. Кому-то нужен день, чтобы перестроиться, кому-то нужен час, а кто-то вообще вот может так с корабля на бал прилететь с самолета и сразу играть что-нибудь там. А ось Христина Протасова присвятила театру уже 16 років. Правильнее сказать, что профессия выбрала меня, потому что я себя очень комфортно чувствую. Мне кажется, я могла бы еще что-то делать в этой жизни, но... Без театра жить я не могу. Сыграв одну маленькую роль, больше я не могу сюда не возвращаться. Щоб повністю вжитися в роль, вона ретельно працює над нею. Я бабушка, воспитываю этого почему-то Полина. Я этого не могу перенести. Жак этот, Жак. Благодарю вас. Костюми. Вам цікаво, звідки вони беруться? Їх створює художник-постановник Олена Рикусова. Робота і пошук ідей починається з того, що розробляється определена концепція будущого спектакля. Це достатньо такий длительний процес роботи режисера з художником. І коли вже готова концепція, то какие-то вот постепенно, как пазл складывается, вот, собственно, все, что будет в костюмах, в декораціях на сцені. Репетиція триває. Працівники храму Мельпомени плетуть мережево нової вистави, щоб виглядачі могли долучитися до прекрасного і насолодитися мистецтвом гри. І, звичайно ж, привітання до Міжнародного дня театру. Поздравить всех наших коллег в Николаеве, за пределами Николаева, с которыми мы сотрудничаем, пожелать хорошего зрителя, хороших премьер, хороших спектаклей, хорошей драматургии, ну, удовольствие, которое можно получать от общения со зрителем.